В обласному центрі відзначили першу річницю заснування Хмельницької ради лицарів ордену Колумба. Ця католицька організація була створена ще у 1882 році в Америці отцем Мекла Магівні. Основна мета братерства на той час – взаємна підтримка спільноти та допомога іммігрантам-католикам з низьким рівнем прибутків. Цей священник зорганізував навколо себе чоловіків, які приїхали на заробітки в Америку. Вони були бідові, були в таких принижених справах там на роботі, тому він їх зорганізував, а головне, що вони вже пішли, зійшли з другого шляху, правильного шляху життя. Значить, і безробіття, наркоманія, значить, алкоголізм. І от він побачив таку проблему і зумів організувати цих чоловіків в єдину таку групу. І тим самим вернув їх до віри, вернув їх до праведного життя. Нині це найчисленніша світська католицька організація в світі. Вона налічує майже 2 мільйони чоловік. В Україні католицьке братерство розпочало функціонувати у 2013 році, а рік тому створили Хмельницьку раду лицарів ордену Колумба. Це, власне, була перша можливість, коли лицарі Колумба війшли в нашу єпархію. Свого часу, коли я побачив важливе завдання, яке має чоловік в житті, перш за все, своєї сім'ї, вагоме значення вкладає в виховання, в зміст передання віри своєї, життя Богом і життя християнськими цінностями. І ніхто не зможе зробити це так добре, як чоловік. Долучитися до ордену може чоловік, котрий досяг повноліття. Щоправда, є певні умови посвячення у лицарі. Він повинен бути практикуючий християнин. Тобто він повинен бути, приходити в храм, приймати участь на службах, порядним християнином, як будемо говорити. Сповідатись, причащатись. В Україні налічується понад 800 лицарів ордену. А під час відзначення річниці створення Хмельницької ради лицарів ордену Колумба братерство поповнилося ще 7 лицарями. Андрій Прокопець – один із них. Я взагалі-то вважаюсь парафіянином парафії Непорочного серця Пресвятої Діви Марії Ракова. І от почув буквально, що до Нового року створилась там якби осередок від цього ордену, і вирішив піти туди, в цей орден. Ну, з сім'єю говорили, і сім'я мене підтримала. Хмельницькі лицарі ордену Колумба здебільшого католики парафії Христа Царя Всесвіту. Проте братерство в обласному центрі продовжує розширюватись. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.